Доброго дня. Інспектор патрульної поліції лейтенант Тищенко. Порушили правила дорожнього руху. Здійснювали рух по смузі громадського транспорту. Поясніть, будь ласка, причину вашого руху по смузі громадського транспорту. Пункт правил 17.1. Рух, зупинка, стоянка в смузі громадського транспорту забороняється. Денис Олександрович, на вас буде винесено постанову про порушення правил дорожнього руху. Ви здійснювали рух по смузі для громадського транспорту. На вас буде винесено постанову про порушення правил дорожнього руху, санкція якої передбачає штраф в розмірі 510 гривень. Та як і всі зрання поспішали, тому що хотів заказ виконати раніше. Ви, я думаю, розумієте, це дуже добре. Всі кудись поспішають, це ж смуга для Звичайно, я громадського так транспорту. Ваша копія. І сплачувати штраф бажаєте на місці. Сума штрафу 510 гривень. Проводьте карточку. Все, сплата штрафу успішна. Ваш чек про сплату штрафу. Все, щасливої дороги. Це в електронному варіанті виноситься, складається постанова. Все по-європейськи. Ну, нормально. Тут де галочка, підпис. У вас є 10-денний термін для оскарження, якщо ви не згідні з рішенням даної постанови, і 15-денний термін, ні, оце ваше, для сплати штрафу. А де оскаржувати? Може бути перша інстанція, це управління патрульної поліції на Народного Ополчення 9, А я знаю, де це. або в будь-якому суді міста Києва. Згідно статті 122 частини 3 вам буде винесена складена постанова, яка передбачає штраф 510 гривень. Хорошо, нормально. Користуйтесь ременями безпеки також. І слідкуйте за пасажирами, які теж повинні пристібатися. Гарного дня, на все добре, без порушень. На все добре, не порушуйте. Щасти здоров'я.